Закарпаття як західний фронтир України – така тема першої дискусійної панелі форуму розвитку Закарпаття. Почались презентації результатів соціологічного дослідження громадської думки місцевих мешканців щодо національних і регіональних проблем Україна. Дослідження проведено Фондом демократичні ініціативи у серпні 2020 року. Опитали 1000 закарпатців паралельно, дві вибірки, аби порівняти відповіді краян загалом і представників нацменшин. Як люди загалом оцінюють ситуацію в регіоні, і тут результати непогані. Здебільшого її оцінюють як спокійно, частина навіть як благополучно. В Закарпатті люди краще оцінюють ситуацію в регіоні, ніж українці оцінюють ситуацію в країні в загальному. Дещо трошки гірша ситуація серед національних меншин, де благополучну ситуацію оцінюють лише 3%, і 50% говорять про спокійну, і ще близько 7% говорять, що ситуація критична і вибухова. Понад половина закарпатців бачать Закарпаття у складі унітарної України, майже 38% у складі унітарної країни, але за розширеними повноваженнями місцевих рад і громад. Лише 2,8% за федералізацію, 31% нацменшин не відповіли на це запитання. Андрій Сухарина каже, загрози сепаратизму на Закарпатті немає, принаймні по тих настроях, які панують серед населення Закарпаття. При цьому кожен другий закарпатець думав про міграцію за кордон. Половина опитаних вважає, що навчання у школі має бути українською. Це дослідження стане таким підґрунтям для розвитку, для якісних рішень, так, для вироблення політик, які мають покращувати життя і розвивати регіон. Обговорили Закарпаття як міст України у Європу, історичні, культурні зв'язки з країнами-сусідками та роль держави у цьому. Адже, на думку члена Нестерівської групи Євгена Глібовицького, у краї недостатній контроль з боку правоохоронних органів, дотримання Конституції та норм цивілізованого суспільства. Ініціатива, нарешті, бачення прийде, власне кажучи, із регіону і буде відстоюватися тоді як пріоритет для всієї країни. І ось це надзвичайно, надзвичайно цінно, і тоді можна буде максимально використати потенціал Закарпаття як області прикордонної, як нарешті забезпечити всі перетини нормальним облаштуванням, відкривати нові додаткові перетини. Говорили не тільки про те, що область має стати локомотивом євроінтеграції, а також про відкриття Закарпаття українцями, адже виявляється, люди не тільки з-за кордону, а за Карпатами нічого не знають про наш край. Виключно закарпатці мають зробити так, аби край був перлиною не тільки на плакатах. Є багато місцевих, дуже важливих речей з історії краю, які ми в Україні не знаємо, і які не знає світ про Закарпаття. Відповідно, продаючи минуле, можна і заробляти гроші, і впевнюватись в тому, що ти на цій землі не випадково, і ти тут стоїш так міцно двома ногами, і це дасть можливість поштовх навіть розвитку краю, щоб і люди з заходу, і люди з сходу сюди приїздили, залишали гроші, залишались тут працювати, своїм досвідом, фінансами, зв'язками давали розвиток. Адмінреформа, децентралізація та регіональна політика. Як розвивати Закарпаття в нових умовах? Така тема другої дискусійної панелі. Реалізувати перший етап адмінреформи, створити спроможне місцеве самоврядування. У краї було непросто, проте на фоні інших регіонів результат один з кращих в країні, запевнили спікери. Саме час для розвитку 71 громади. Пріоритетні кроки. Перше – це дати відповідь, куди ми біжимо. Куди має прийти регіон? Куди має прийти кожна з громад, і, звичайно, яка роль держави, яка роль уряду в тому, щоб і регіони, і громада прийшли туди, куди вони запланували. Це називається нормальна система планування. Відповідно, в нас на сьогодні затверджена державна стратегія регіонального розвитку, яка має чіткі пріоритети, яка має чіткий, абсолютно новий підхід до планування підтримки громад і територій. Другий пріоритет – інституційне забезпечення. У парламенті зареєстрований закон про місцеві державні адміністрації, що підсилить роль і функції обласних адміністрацій, зокрема у провадженні політик. Сприятиме цьому і перезавантаження у новому форматі Агенції регіонального розвитку Офісу євроінтеграції. І третій крок – фінансування як за рахунок держави, так і інших нефінансових інструментів. Приділили увагу законодавчим змінам для можливостей регіону. Законопроект про право наступництва, перш за все, майна, який каже про те, що громади вони вже отримали гроші, вони отримали повноваження. Тепер питання в реорганізації майна. Так само воно стосується реорганізації місцевих державних адміністрацій, тобто РДА, от Породіної стоїть голова ОДА, новий закон про місцеві державні адміністрації. Ще від початку реформи мова йде про те, що ми маємо перетворювати адміністрації на органи префектурного типу.
Олексій Петров презентував стратегію регіонального розвитку, пріоритетні напрямки розвитку, враховуючи умови пандемії та виходячи з бюджету на 2021 рік. Зупинилися на ролі Закарпатської облдержадміністрації, новоствореним громадам краю та РДА. Контроль за виконанням рішень органів місцевого самоврядування, він має бути, тому що такого, ну скажімо так, режиму некерованості держава не може допустити. А на наступний рік у нас вже буде додатковий бюджет в облраді, який в тому числі буде спрямований на виконання регіональних програм по підтримці саме вновь створених органів місцевого самоврядування територіальних громад. Говорили про інфраструктурний прорив Закарпаття, дороги, залізниці, авіасполучення та кордони, про креативні індустрії, культури і мультикультуралізм, а саме як перетворити слабкість на перевагу, про туризм як драйвер регіонального розвитку, а також про те, як повторити інвестиційне диво початку 2000-х у краї, аби створити нове. Приділили увагу відносинам із західними сусідами та ролі Закарпаття у побудові мостів. Депутат Європарламенту, екс-прем'єр Литви Андріус Кубілюс запропонував створити карпатську коаліцію, яка поряд з Люблінським трикутником сприятиме інтеграції України в ЄС. Можна сформувати ще додаткову коаліцію, це може бути так звана Карпатська коаліція, де Угорщина, Румунія і також Польща могли б відігравати дуже важливу роль. І таким чином Закарпатська область, напевно, могла б бути повторно відкритою чи відкритою для всіх країн-членів Європейської спільноти. Не оминули увагою і транскордонну співпрацю у напрямку залучення ресурсів, про те, що єднає країну з партнерами, про екологічні виклики Закарпаття. Дискутували про те, як не тільки вижити, а й стати сильнішими у коронавірусній реальності. Загалом 12 дискусійних панелей, понад півсотні спікерів у дводенній програмі. Серед цілей нашого форуму – це, звісно, спростувати стереотипи про Закарпаття. Регіон з великим потенціалом, так, регіон, де працюють, ну, великі корпорації, де виробляється третина всіх гірських лиж у світі, так, де виробляють кавоварки Неспресо. І це, до речі, єдиний регіон, де виробляють сьогодні автомобілі в Україні. Так, тобто ми хочемо показати ці точки зростання на Закарпатті, які є, і як ці точки зростання, ну, збільшити їх кількість, як їх ще більше розвинути. Відкрити регіон, щоб люди для України, для самих закарпатців, для світу загалом, щоб вони поглянули на Закарпаття інакше, так, і побачили от ті можливості, які тут є. У дискусії випрацювати ідеї та рішення для розвитку Закарпаття – така амбітна ціль форуму.